це пісочне тісто. Я його нещодавно приготував і зараз зроблю декілька різних тортів. Це буде тарт лимонний і чизкейк. Знайомтесь, це Юрій Канніпус. Цей чоловік з Харкова, а в Ужгороді нещодавно. Кілька місяців тому гастролював по всій Україні та Європі зі своїм музичним гуртом. Ще мав власний бізнес. Та війна, що увірвалася у його місто з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і змінила його життя. Нині замість шкіряної куртки одягнув фартух, а замість гітари та мікрофону в руках тісто та форма для випічки. Ми не планували Ужгород як кінцеве місце знаходження наше. Ми взагалі планували інші міста, але не Ужгород. І взагалі, моя дружина з донькою поїхали у Німеччину і жили там у тітки місяць. А потім я трішечки за цей період подорожував по Україні, ну, по різних справах. Там комусь допомагав, там шукав, де себе можна примінити. І тут опинилися ми з моїм другом і партнером в Ужгороді. Чоловік каже, що саме це місто надихнуло його знову творити. Так як кондитерський досвід відмає, тож і вирішив винайняти приміщення і знову розпочати пекти торти. І ми це зробили, і робимо, і будемо робити. І ми робимо таку страву, це буде лимонний тарт з розмарином. Він дуже ароматний, тому його багато не треба класти. Тож ми це збираємо. Тут у нас вершки, цукор, жовтки. Розмарин і сік двох лимонів. Вуаля. І вуаля. І зараз спічкою, через годину він буде майже готовий. В день випікає декілька десятків тортиків. Кондитерська буквально за місяць набрала популярності, тому довелося наймати працівників. Оксана теж в Ужгороді, переселенка з Харкова. Там дуже все було страшно. У нас двоє дітей. І ми дуже налякалися, скажімо так. Виїхати ми не змогли ніяк. І ми лишилися там під обстрілами. Я розумію, що треба жити далі, треба щось робити, бо життя воно йде. Як би ти не хотів, щось треба робити, бо в голові Бог знає що. Дякувати Юру, він позвонив, сказав, що приїжджай до Ужгороду, будемо робити велику справу. От. І, звісно, що ми переїхали з дітьми сюди. Трошки привикаєш до життя, що люди живуть далі. Довелося повернутися з Німеччини і дружині з донечкою. Марія показує нам асортимент кондитерської. Це у нас банановий медовик, класичний медовик, фісташка з малиною, шоколадний безглютеновий торт і карамельний чизкейк. Завдань у дружини чимало. Вона розвозить солодкий товар, допомагає прикрашати тортики. Підключили до роботи і донечку, дегустує татові смаколики. Дочка, ми спробуємо. Скажи, як? Гарно? Так. Покажи клас. Крутяк? Також тут випікають безкоштовний хліб для переселенців. А ще Юрій продовжує займатися улюбленою справою. У нас концерт в Латвії. Будемо прославляти Україну і нести, так сказати, в маси інформацію, що коїться, збирати кошти і взагалі продовжувати нашу основну справу – музичну. Також на черзі вихід нового кліпу, який записали з дружиною тут, на Закарпатті. Вони подолали депресію, пожили життя по-новому. Та все ж є ще одна мрія у цієї родини. Я думаю, як у кожного українця, мрія про мирне небо над головою, у нас і наших дітей. Я не хочу, щоб діти страждали і відчували той біль.